Неймовірні трюки та підкорення висоти. У Дніпрі пройшов всеукраїнський фестиваль повітряної гімнастики. WellFest-2023 зібрав як професійних спортсменів, так і діток-початківців. Тож, які емоції вирували на фестивалі – далі у сюжеті. Понад 150 гімнастів та гімнасток з Харкова, Запоріжжя, Одеси, Полтави та Дніпропетровщини взяли участь у фестивалі повітряної гімнастики WellFest-2023. Наймолодшому було лише 3 рочки, найстаршому – 19. Нашою метою було сприяння набуттю дітям сценічного досвіду в такі часи. Не часто проводяться подібні заходи, а діти продовжують займатися. Тобто треба десь свій талант показувати. Також ми хотіли би створити таке ком'юніті, щоб діти з різних міст, повітряні гімнасти, спілкувались, обмінювались досвідом. На WellFest-2023 гімнасти використовували різні техніки та жанри виконання. Відпрацьовували справи на повітряному полотні, кільці та гамаку. Одна з гімнасток – 10-річна Поліна. Цьому спорту присвятила 1,5 роки. На фестивалі виступала у образі Майкла Джексона. Чому я вибрала цей образ? Тому що мені взагалі Майкл Джексон, він енергійний, мені подобається його музика. Я сама також енергійна якась така. За виступом Поліни спостерігала її мати. Для її доньки це був 4-й виступ. Для кожної мами завжди вони виступають найкращими, та? Тому, звісно, вона виступила дуже гарно. Вона переборола знов-таки свій страх, вона відпрацювала деякі елементи краще, ніж вони були, тому вітаю її. Переборовши сумніви та страхи, Поліна зайняла 1-е місце. І хоч це не перша її нагорода у цьому спорті, дівчина щиро радіє. Диплом на 1-е місце, міні-кубок WellFest. Я дуже щаслива. У мене 1-е місце було, по-моєму, тільки один раз. І коли мене визвали на п'єдестал, я дуже була щаслива. Особливо відзначилася дівчина Кіра. Виступ присвятила батьку-військовому. Зараз чоловік воює на Бахмутському напрямку. Поставити саме такий номер була спільна ідея Кіри та її тренерки. Вони все вирішували, і костюми, і образ, і музику. Я тільки підтримую, а як по-другому? WellFest-2023 – перший всеукраїнський фестиваль повітряної гімнастики такого масштабу. Але організатори кажуть, наступного разу буде ще видовищніше. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».